Готова на 80%. У Дніпрі завершують другу чергу об'їзної дороги. Вона з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Її довжина 7 кілометрів. На деяких ділянках залишилося нанести лише дорожню розмітку та встановити ліхтарі. Добудувати ж треба ще 2 кілометри шляху. Рух транспорту там не перекривали. Роботи киплять цілодобово. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. 7-кілометрова об'їзна дорога – це перший обхід навколо Дніпра. Коли його завершать, дорогами міста їздитиме менше вантажівок. Адже вони зможуть скорочувати свій шлях, прямуючи південним обходом. До того ж їм тут можна буде їздити швидше. Ми розвантажимо місто від транзитного транспорту. Це ж ми ж розуміємо, що в основній своїй масі це великий транспорт, який руйнує наші дороги, загрізнює екологію, стає причиною заторів, стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Це по-перше. По-друге, ми ж зробимо так, що сам шлях для водія буде набагато коротше. Тут і вдень, і вночі працюють понад сотня машин та більше, ніж 200 людей. Звели три шляхопроводи та гофротунель для проїзду сільськогосподарської техніки. На під'їзді до аеропорту побудували дворівневу транспортну розв'язку. Нині тривають роботи на різних ділянках південного обходу. Підрядники міняють комунікації, облаштовують лінії електропередач. Дорожнє полотно – це 20 сантиметрів щебеню з піском, 12 – вирівнюючого шару, а вже потім 5 сантиметрів асфальту. Гарантія на дорогу – 5 років. У нас у цьому місці десь 20 метрів насипі. Тобто ще додатково у нас піднята ця дорога, щоб вирівняти дорожнє полотно. Це транспортна розв'язка на цьому будівельному об'єкті була найскладніша. Тому що дуже багато підходів до міста Дніпра, саме лінії електросмуги, газопроводів, водопроводів. І таких на кожній ділянці, у нас багато ділянок, на яких потрібно було переносити комунікації. А тут, щоб зробити дорогу, довелося засипати яр. Насип облаштовували 2 місяці. Начальник дільниці Сергій Устименко говорить, працювали нон-стоп. Ми змонтували тут водопропускну трубу і влаштували насип для проїзду. Тут раніше був яр. Насип має 27 метрів, кожен 25 сантиметрів, послойно, з кожними півметрами кроком влаштування георішітки для устойчивості насипу. 7 кілометрів об'їзною довкола Дніпра обійдуться державі приблизно в 1 мільярд 760 мільйонів гривень. Якщо погода сприятиме, новий шлях відкриють на початку 2022 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».